Доброго вечора. Це випуск новин на ЮА Буковина і у студії з вами Максим Калінчук. Для лабораторного відділення міської дитячої поліклініки закупили медичну техніку та меблі. Апарати придбали за проєктом бюджету участі, який переміг минулого року. До лабораторії завезли аналізатор крові. Це апарат про щороботу, адже проявляє одразу декілька показників, каже біологиня Марина Захарюк. Відкриваємо, ставимо лоночку, нажимаємо кнопочку. Зараз йде відбір проби, відбір даних всіх показників, і зараз вийде результат аналізу. Лейкоцити, еритроцити, гемоглобін, моноцити, гранулоцити, еритроцити, тромбоцити. Ці всі показники дані ми записуємо в журнал, реєструємо і видаємо на бланк крові, клінічний аналіз крові. Він також друкує. Можемо зараз і роздрукувати ваш результат аналізу. І зараз оці показники ми записуємо, реєструємо все. Також в лабораторії тепер є новий мікроскоп. Це ми отримали електронний мікроскоп бінокуляр. Ми на ньому дивимось формули крові. Це електронний, він вже з підсвіткою. Кальція зафарбована і висушена. Кладемо під окуляр і дивимося під збільшенням. Крім мікроскопу та аналізатора крові, придбали центрифугу, фотоелектрокалориметр та стерилізатор. Вони розміщені в лабораторії поліклініки на проспекті Незалежності. В інше відділення дитячої поліклініки, що на вулиці Руській 273, за проєктом бюджету ініціатив закупили столи, стільці, кушетки, двері та зробили ремонт санвузла. Не внесла в електронну декларацію квартиру за більш ніж мільйон гривень. На Буковині начальницею відділу управління праці і соцзахисту населення однієї з районних адміністрацій судитимуть через правопорушення, пов'язане з корупцією. Працівники управління захисту економіки Нацполіції області викрили, що чиновниця не внесла в електронну декларацію дані про придбання квартири. На неї склали адміністративний протокол, матеріали, скерували до суду. Їй загрожує штраф від 1700 до 3400 гривень. Про це повідомляє відомили у прес-службі управління захисту області Департаменту національної поліції України. Учні 13 шкіл на Буковині цьогоріч почали користуватись внутрішніми вбиральнями. Раніше їм доводилось ходити в туалет на вулиці. Це коридор, в якому планується умивальники поставити. Тут будуть кабінки для хлопчиків. Це кабінка для дітей з особливими освітніми потребами. Це туалет для педагогічних працівників, просто працівників школи. Один загал. І це вбиральня для дівчаток. Директорка Старожадівської школи Ганна Гранат показує, якими будуть внутрішні вбиральні школи. Взимку тут тільки планувалась добудова приміщення під туалет. Учні ходили до туалету у задньому дворі. Такі вбиральні у школі вже понад 20 років, каже Ганна Гранат. Для облаштування туалету всередині виділили приблизно 350 тисяч гривень з державного бюджету. Залишилися внутрішні такі роботи. Трошки ми постраждали наше ОТГ під час такого градобою, то роботи були припинені. Ну і десь з наступного понеділка ми очікуємо власне робітників. За словами Ганни Гранат, підрядник зобов'язався завершити роботи до 1 листопада. Просто так зручніше, так як просто вже в школі, так як собі, ну, просто відпросився, пішов, не треба ні перезватися, нічого, ні брати з собою курточку. Дві кабінки всередині школи замість двох дерев'яних на вулиці. До нового навчального року внутрішню вбиральню облаштували у філії Банилово-Підгірнівської гімназії. Тут навчаються 39 дітей з початкової школи. Хоча ми живемо в сільській місцевості, майже у всіх вдома є внутрішні туалети. І дітки, які приходять у перший клас, ну, в такому зовнішньому туалеті вони переживають. Діти привикли до комфорту, а тут зараз виходять зимою, можуть простудитися, і ми раді. Втім, поки дерев'яні туалети у школі не демонтують. Заступниця директора гімназії каже, вони залишаться на випадок, якщо зламаються внутрішні. Таких філій у Банилово-Підгірнівській гімназії три. Кожна розташована на хуторі. Гроші за державною програмою Міністерства освіти і науки виділили для двох по 70 тисяч. Цією стежечкою називається йдуть наші малечі до нашого туалета. Взимку. Взимку тут трошки важко, бо тому що тут слизько. З пристріхів йде сніг, топиться чи дощ, наприклад, і буває ожеледиця, і тому ми з цією стежкою мусимо, ну, проводити малечі.
Десяти другокласникам філії на хуторі Поляни цьогоріч доведеться знову ходити цією стежкою до вбиральні. Напевне, тому що тут менше дітей. І цього року не виділили коштів, і ми, учні наші, користуються зовнішнім туалетом. Ми власними коштами ремонтуємо його. Я хочу, у нас зробили туалети усередині, а не бігти. І на вулицю, а взимку дуже холодно. Давидівська, Рижівська та Куликівська школи також цьогоріч залишаться без внутрішніх вбиралень. Це або не передбачено проєктом, наприклад, самого закладу, немає не каналізацію пробити, не десь там колодязь поруч знаходиться. Ми зобов'язали на місцевому рівні. Тобто вони мають утеплити, зробити всі умови для того, щоб діти спокійно могли там перебувати. В лютому Міністерство освіти і науки виділило 5 мільйонів гривень на облаштування навчальних закладів області внутрішніми вбиральнями. Завдяки співфінансуванню з місцевими бюджетами через програму «Гідність дитини» до кінця року мають облаштувати 27 туалетів, каже Надія Періус. 13 вже готові. Вікторія Танасійчук, Сергій Льоткін, Максим Шварцман. Новини на Суспільному. Сьогодні у Чернівцях розпочався 10-й міжнародний потичний фестиваль «Меридіан Черновіць». Про те, як пройшли перші заходи, дивіться далі. Венеція – це вода, склон, якісь ріки. Парма – це шинка. Чернівці – це книга. Вона має багато голосів і написана різними мовами. Це цитата Ігоря Помаранцева, і мені здається, вона найвичніша сьогодні може відкрити наш фестиваль. У нас сьогодні щонайменше дві знаменні події. Відкриття ювілейного 10-го міжнародного поетичного фестивалю «Меридіан Черновіць» та нагородження вашого покірного слуги австрійським почесним знаком за науку і мистецтво. Традиційні заходи, вони так само цікаві, але і ось ця можливість провести час з письменниками, познайомитися з ними особисто, це так само дуже важливо і класна можливість. І саме вона є в Чернівцях, тому що в Чернівцях під час фестивалю ніхто нікуди не поспішає. Безперечно, презентацію нашого альбому треба відвідати. Гріх цього не зробити. А по-третє, тут буде вистава Юрія Андруховича про Альберта. І я її бачив кілька разів, але залюбки подивлюся ще раз і всіх запрошую. Добрий день. На щастя для гостей фестивалю, я не вмію співати, тому просто процитую рядок із пісні австрійського орденоносця Френка Сінатра. I did it my way. Дякую. Найцікавіше взагалі читати книжки і думати про це найцікавіше спілкування, яке може бути. Книжка. На презентації я ходжу для того, щоб перевірити, чи правильно я здогадалася. А зі письменниками я спілкуюся для того, щоб відчути щось, чого немає ні в книжках, ні на презентаціях. Це особисту харизму. Так, ми працюємо з самого ранку. Ой, це дуже класна можливість долучитися до цієї дружньої команди і безпосередньо взаємодіяти з найкращими українськими письменниками. Вдалося поговорити сьогодні з Жаданом, взяти у нього автограф. «Меридіан Черновіць» – це саме поетичне читання Катерини Калитко, яке сьогодні модерує Юрій Ізник. Готуючись до модерації, що було б дуже прикольно, ніби ми розповіли дві паралельні історії нашого знайомства. Що пам'ятає Катерина, що пам'ятаю я. Для мене такий експеримент завжди є цікавий, тому що в мене пам'яті немає зовсім. У мене, наприклад, є 4 історії, як я познайомився з Грицьком Семенчуком. Всі правдиві і жодна не співпадає з його історією. Ось як нас учили. Не ходи над водою, коли у травні спухла від зливи, річка котиться стрімголов
бо не вернешся. На цьому випуск завершено. Не перемикайте, вже о 19:20 в програмі «Тема дня» йтиме мова про те, які заходи будуть здійснювати для профілактики сказу на Буковині та яка небезпека від цього інфекційного виду захворювання для людей. Я з вами не прощаюся. До зустрічі в ефірі.